Добрый день, уважаемые гости нашего пресс-центра, журналисты, зрители. Сегодня в городском пресс-центре Одессит отчет Департамента экологии и развития рекреационных зон Одесского городского совета о работе в 2020 году. Отчет представит исполняющий обязанности первого заместителя директора Департамента экологии и развития рекреационных зон Одесского горсовета Валентина Датюк. Пожалуйста, вам слово. Доброго дня всем. Основным завданием департаменту, відповідно до положения, є здійснення екологічної, науково-технічної та економічної політики, спрямованої на охорону навколишнього природного середовища. Рішенням Одеської міської ради про бюджет міста Одеси на 2020 рік департамент визначений головним розпорядником бюджетних коштів за наступними бюджетними програмами. Це програма охорони тваринного світу та регулювання чисельності безпритульних тварин, міська цільова програма охорони поліпшення стану навколишнього природного середовища, міська програма «Рівність», міська цільова програма благоустрою міста Одеси, міська цільова програма розвитку і збереження зелених насаджень. Міська цільова програма охорони і поліпшення навколишнього середовища, в рамках якої проводиться моніторинг стану атмосферного повітря, проводиться відповідно до плану установлених точках на території міста, а також парків, скверів та прибережної смузі Чорного моря за наступними речовинами. Оксид вуглецю, озон, сірководень, аміак, діоксин сірки, пил, діоксин азоту та зубарні вугли водні. За даними моніторингу, наявне незначне перевищення норм гранично допустимих концентрацій оксиду вуглецю та сумарних вуглеводнів від автотранспорту на перехрестях доріг та великих площах міста. У 2020 році до встановлених точок відбору проб атмосферного повітря додано навколишню територію підприємство «Одеський нафтопереробний завод». За даними моніторингу, стан приземного шару атмосферного повітря в прибережній смузі Чорного моря, парках та скверах міста не перевищує гранично допустимі концентрації та має мінімальні показники забруднюючих речовин. При цьому максимальні концентрації визначені у 2020 році по оксиду вуглецю та сумарнім вуглеводам. Це місце біля автовокзалу міста Одеси. Незначне забруднення присутнє на площах та перехрестях доріг, де визначені перевищення норм в 1,2, 1,5 гранично допустимих концентрацій. Це коливання залежить від кліматичних умов, вологість, напрямок вітру та температура повітря. За 2020 рік проведено 974 спостереження з автоматичним відбором проб та 7792 визначення концентрації забруднюючих речовин. Відпрацьовані 34 скарги від мешканців міста, за якими складено протоколи вимірювань, 5 з яких містять перевищення норм. Стосовно розділу поводження з відходами цієї програми, проведено тендерну процедуру та укладено договір на проєктування сміттєзбірного контейнерного майданчику в районі пляжу Аркадія. Реалізація заходу продовжена на 2021 рік. На сьогодні проєкт розроблений і проходить процедуру узгодження та розгляду державної екологічної експертизи. З огляду на ситуацію і діючими карантинними обмеженнями, організацію заходу щодо впровадження екологічно-безпечного збирання відпрацьованих батареїк і елементів живлення у закладах освіти з подальшою передачею ліцензійним організаціям на утилізацію перенесено на 2021 рік. Згідно розділу програми «Екологічне виховання» проведено дистанційний онлайн-конкурс дитячого малюнку, присвячений Дню екологічних знань та Дню довкілля за розпорядженням міського голови. В рамках реалізації програми охорони тваринного світу проведено захід з безкоштовної стерилізації безпритульних котів на базі ветеринарних клінік міста.
просто реализовано 1800 беспартурных тварин на сумму 895 950 гривен. Службу відлову проводить відлов та чіпування собак на території міста за зверненнями мешканців міста та заявами закладів шкільної та дошкільної освіти, міських закладів охорони здоров'я. Процес чіпування тварин дозволяє контролювати строк вакцинації та необхідність проведення повторного щеплення тваринам, а також проводити моніторинг кількості безпритульних тварин в місті Одесі. Відловлені тварини доставляються до благодійної установи «Притулок для захисту допомоги безпритульним тваринам» для стерилізації та щеплення від сказу. Стерилізовані, щеплені та клінічно здорові тварини повертаються на колишнє місце мешкання. На період дії загальнодержавного карантину робота благодійної установи була обмежена, що ставило під загрозу подальше виконання програми. У зв'язку з цим комунальне підприємство стерилізацію та вакцинацію частини відловлених тварин проводить самостійно в межах повноважень згідно статуту комунального підприємства «Муніципальний центр екологічної безпеки» на базі ветеринарного пункту за адресою вулиця Атамана Головатого, 32. Службою відлову за 2020 рік відпрацьована 321 заявка, за якими відловлено та чіповано 632 тварини. Крім того, спільно з волонтерами міста, за зверненнями мешканців, надається екстрена ветеринарна допомога безпритульним тваринам, які потрапили в ДТП або мають наявні ознаки хвороби. На базі комунального підприємства організована та проводиться реєстрація тварин зі створенням електронного профілю тварин в індивідуальному кабінеті. Також в рамках програми департаментом придбані рекламні постери щодо пропаганди гуманного поводження з тваринами, які розміщені на рекламних конструкціях міста. У 2020 році реалізован проект «Переможець громадського бюджету будівництва та монтаж будинків для вуличних котів і собак». Всього виготовлено і змонтовано, установлено 48 будиночків, охоплені всі райони міста Одеси. У 2021 році планується провести роботи з реконструкції об'єкту в рамках міської цільової програми «Благоустрій». У 2020 році комунальним підприємством узбережжя Одеси придбали та розмістили на території прибережної зони вуличні урни для сміття 289 одиниць та лавки для відпочинку у кількості 134 одиниці. В рамках міської програми «Рівність» розроблено проєкт реконструкції пляжу для осіб з інвалідністю, пляж Лузанівка. За наявністю фінансування в достатньому обсязі планується провести роботи з реконструкції об'єкту благоустрою, ділянки пляжу з дообладнанням засобами для безперешкодного доступу малобобільних груп населення. Міська програма розвитку та збереження зелених насаджень, захід розробки та впровадження системи моніторингу зелених насаджень передбачав впровадження інтерактивної карти моніторингу зелених насаджень. Станом на теперішній час відповідний онлайн-ресурс знаходиться на балансі та в користуванні комунального підприємства «Міськ Зелентрест». Міжвідомчою комісією з обстеження зелених насаджень за 2020 рік підготовлено 562 акти обстеження, кількість виявлених сухих та аварійних дерев, що підлягають видаленню, 3530
одна одиниця, кущів 220. На спеціальний рахунок бюджету міста надійшло 1 мільйон 349 тисяч гривень від новної вартості зелених насаджень. Це включає в себе викуп земельних ділянок, варта зелених насаджень 1 мільйон 228 тисяч. І ділянки, які надані під будівництво, 390 тисяч 486 гривень. За 2020 рік департаментом розглянуто та опрацьовано 3682 звернення. Співробітниками департаменту проведено 135 перевірок та складено 70 протоколів про адміністративні порушення. Надано 201 припис. Якщо є питання, готова відповісти. Лайф. Пані Валентино, скажіть, будь ласка, про ціну за ось ці лавки, котрі закупили в такій великій кількості. Ціна за одну 10 200 гривень. Можна дізнатися, чому саме така ціна? Вона вдвічі нижча за ринкову. На це питання вже відповідала виконуюча обов'язки директора комунального підприємства. Була показана візуалізація. Це антивандальні лавки, які коштують от такий об'єм. Ще є питання. От проводили якісь дослідження морської води після моніторингу, огляду цих прибережних кафе. Чи перевіряли особливо ось ці заклади на врізку, можливо, в загальний сток, котрі можуть ці всі нечистоти стікати в море? Я зрозумів ваше питання. Якість морської води проводиться моніторинг постійний, ніяких перевищень забруднюючих речовин за останні два роки виявлено не було. Що стосується врізок, на сьогодні організована робота з участием депутатського корпусу, спеціалістів департаменту, і в случае необхідності будуть привлекатися государственные органи на наличие централізованого водоотведения во всех заведениях, расположенных на территории города. В случае отсутствия документов, подтверждающих договор с Инфоксом, подтверждающих наличие централизованного отведения, предприятия должны будут предоставить проект или факт альтернативного водоотведения. Хочу подчеркнуть, что выгребные ямы в границах прибрежно-защитной полосы, они имеют право быть, но с ограничением до 1 кубического метра стоков в сутки. Эта работа ведется, и до начала курортного сезона об итогах работы мы будем сообщать на официальном сайте города, ну и в прессе тоже. Ще таке питання щодо стерилізації тварин. Зрозуміло, що цей процес дещо пригальмувався в зв'язку з пандемією. Це неможливо здійснювати в повному об'ємі, але все ж таки ось про крематорій, котрий планували розташувати на 6-му кілометрі. Скажіть, чи в найближчих це планах? І взагалі, якщо все ж таки розглядати цю перспективу, наскільки це буде безпечно розташовувати саме таку установу там? Це питання дуже актуальне, і вже багато років ми його розглядаємо. На сьогоднішній день хочу сказати, що ми вже маленькими шагами, але продвигаємося к рішенню цієї проблеми. Проблема дійсно дуже актуальна. Ми бачимо факти захоронення в скверах, парках міста. Це дійсно неможливо. Каким-то образом пытаемся мы с этим бороться, но если мы запрещаем, мы должны в обязательном порядке предоставить альтернативный выход из этой проблемы. Единственным выходом, мы считаем, это будет строительство, ну, сказать, крематории, наверное, не совсем правильно, потому что объем не очень большой, но вот такой установки, которая позволит утилизировать животных и в зависимости от желания хозяина прах этот размещать в колумбарной стене,
либо высадка аллей. Еще раз скажу, медленно, но мы все-таки продвигаемся в этом направлении. Уже коммунальному предприятию предоставлен земельный участок на улице Аэропортовской в районе 6 километра. И на сегодняшний день мы инициируем внесение изменений в программу охраны животного мира, мероприятие, которое предусматривает разработку проекта. Проект действительно очень непростой, проект сложный. Почему? Потому что по категории это производство будет отнесено к экологическим повышенной опасности. Для этого будет разработан, как я уже сказала, специальный проект. Он пройдет государственную экспертизу. И мы надеемся, что в следующем году при согласовании депутатским корпусом этого нашего предложения мы сможем уже приступить к реализации проекта, который планируем в этом году разработать. Реализация не раньше 2022 года. Мы не можем сказать, что 2022 год. Почему? Потому что как разработка проекта, ориентировочная стоимость разработки проекта где-то 1,5 миллиона. Потому что он предполагает еще и разработку ОВД, это дорогостоящее мероприятие. И в зависимости от того, какая сметная стоимость будет выявлена проектом определена, мы сможем тогда уже ориентироваться, за счет какого источника финансирования это может быть реализовано и на каких условиях. Но не раньше 2022 года, я это повторю. Спасибо большое. Я напомню, сегодня в городском пресс-центре Одессит состоялся отчет Департамента экологии и развития рекреационных зон Одесского городского совета о работе в 2020 году. Спасибо. Спасибо.